Follow me until the end. Follow me if you can. We'll be right back.
зіткнутися в фіналі на цілих 200 можливо. Добре почав Василь Ткаченко, десь не вистачає йому дотиснути зараз свого візаві. На половину суперника він зайшов, як то кажуть, так. А треба залишатися на своїй половині стола. Зараз, мені здається, знову. Ну, рефері за цим. Так, це близько, але рефері... На лінії, чесно кажучи, знаходиться. Помітно нам. Рефері до столу знаходимося. Пильно спостерігає за ліктями спортсменів, за перетинанням середини стола. І фол у... Зараз ми дотримуємося всіх карантинних обмежень. Розрив. І команда гол. І Артем, бачите, Артем. Ну, ви знаєте, помітно було, що Артем... Так, вона й об'явила про те, що всі мають мати паспорти, бо є представники Всемірної антидопінгової агенції в Україні. І після фіналів, так, ми побачили, що перемогу, близько, так, середа Артема. Take a deep breath. Take a deep breath.